Весна іде. Олександр Копиленко. Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею, а ми поглядаємо на небо, питаємо: «Коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг, і сріблясті ручаї полинуть у річки, в яри?» Та ось повертаєшся зі школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень, місяць прийшов, перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас із далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Так само прилітають по черзі й жайворонки та зяблики. Теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на таловинах. Зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорбках, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти – мати й мачуха. У них квітки яскраво-жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставив свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, муха вже гріється на сонечку, ще млява, не поворотка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриця. А по-справжньому сонце почне оживляти вже після 21 березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні почнуть збільшуватися, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб ураз перемогти зиму.